Рік, що минає, для компанії «Профіцентр» був плідним і багатим на події. Ми отримали статус акредитованої школи методу Калана в Україні. Ми стали офіційними партнерами екзаменаційного департаменту Кембриджського університету Cambridge English по підготовці до їхніх міжнародних іспитів. Ми також стали офіційними партнерами Британської ради British Council, і відтепер тернополяни зможуть в Тернополі здавати такі міжнародні іспити, як IELTS, наприклад, які раніше здавалися тільки в великих містах. 16-річна компанія вже давно вийшла за межі Тернополя. Навчатися англійською до «Профіцентру» ходять тисячі людей в Україні та Польщі. В «Профіцентр» ходять всі. Насправді, в нас є програма для дітей, це є «Kellen for Kids». Часто проводимо різні опитування і батьків, і дітей, і взагалі наших студентів, хто в нас навчається, щоб знати, що їм подобається, чого вони ще хочуть покращити. Відзнаку народного бренду школа отримує вже втретє.